17:00. Ми продовжуємо інформаційну середу. У студії Надія Драганчук. Доброго дня. Винуватця ДТП, у якій загинули двоє людей, у поліції поки не розшукали. Не знайшли правоохоронці і свідків аварії, повідомила керівник прес-служби обласного управління поліції Інна Глега. Нагадаю, ДТП сталося в ніч проти 30 квітня на цьому пішохідному переході. Це вулиця Шевченка у Хмельницькому. За словами Інни Глеги, водій БМВ збив двох чоловіків – 24-річного жителя Ізяславського району та 27-річного шепетівчанина. Перший помер у кареті швидкої допомоги, другий – у приймальному відділенні Хмельницької міської лікарні. Водій автомобіля зник з місця події. Пізніше машину знайшли неподалік від місця аварії. Військовослужбовця Костянтина Паршенка, який загинув на сході, поховають у п'ятницю в селі Рудківці Новоушицького району. Про це повідомила координатор Центру допомоги учасникам АТО Наталія Дзекар. Прощання із військовим розпочнеться о 12-й годині. Нагадаю, Костянтин Паршенко загинув 28 квітня. Йому було 25 років. За словами Наталії Дзекар, поки відсутня інформація про час та місце поховання – ще одного військового Володимира Хоптяра, який помер на сході 29 квітня. Чоловік родом із Ярмолинець, служив прапорщиком у 14-й механізованій бригаді. Тридцять велосипедистів Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи управління освіти і науки міської ради сьогодні вранці вирушили до Рівного на чемпіонат України. Тренер школи Сергій Богацький каже, виступатимуть юнаки та дівчата у двох вікових групах – 2004 та 5 років народження і 2002 та 3-го. Кращі наші спортсмени їдуть в Рівне, веземо 30 чоловік школа, веземо кращих спортсменів нашої школи і міста. Це чемпіонат України з багатоденної гонки серед юнаків і дівчат. Склад команди, каже Сергій Богацький, тренери школи визначали за підсумками цьогорічних змагань. У тім числі і відкритого чемпіонату області, відео з перебігу якого ви зараз бачите на екрані. Нагадаю, змагання відбулися 27 квітня у Хмельницькому за участю рівненських та тернопільських спортсменів. До інших тем. Дарувати корм для тварин замість квітів попросили гостей свого весілля хмельничани Олександр та Юлія Томичі. Так вони вирішили допомогти місцевому притулку для собак «Врятуй життя». Підтримали ініціативу і 6 десятків гостей, яких запросили на сімейне свято. Подробиці далі у сюжеті. Олександр та Юлія Томич навідалися у хмельницький притулок «Врятуй життя» з подарунками. Для тутешніх собак принесли харчі, крупи та м'ясні обрізки, а напередодні передали сюди корм. Його молодому подружжю на весілля, яке святкували 28 квітня, гості дарували замість квітів. За словами Олександра та Юлії, інакшого варіанту з подарунками не обговорювали. Я не одну собаку спас від загибелі, і тому знаю, як тяжко їх лікувати, як тяжко їх, так скажем, тут утримувати, тому що держава гроші не виділяє, ніякої помічі немає. Ми вирішили з Олександром проявити таку ініціативу, і на запрошеннях ми написали, щоб нам гості замість квітів приносили подарунки – корм для тваринок. Олена Цой була свідком на весіллі Томичів. Каже, такої ідеї з подарунками ще не зустрічала. Загалом на весіллі назбирали 50 кілограмів корму для собак. Це перший наш такий досвід. Ми ніколи не зустрічали таких ініціатив. І це дуже-дуже приємно, що всі підтримали, всі везли із Києва, із Хмельницька, із Чернігівщини. Взагалі, кількістю ми були дуже вражені. Працівниця хмельницького притулку для собак Марина Бублієнко каже, подарунку від сім'ї Олександра та Юлії тут раді. І додає, завдяки такій допомозі вдається утримувати тут чотирилапих безхатьок. Тільки допомога, більше ніяк. Люди допомагають, привозять, бо самі ми не впораємося. Це дуже важко. У мене на один раз, щоб їх погодувати, йде 2 мішки корму. А щоб зварити кашу, а ми її варимо щодня, то мені потрібно 2 відра крупи і кілограмів 6-7 чогось м'ясного. Наразі у притулку «Врятуй життя» перебуває 70 собак. Надія Драганчук, Юрій Чорний, новини «Поділля-Центр». Гранд-фест «Кам'янець. Весна-2018» стартує 5 травня у місті Нацсмотрича. Як розповіла директор департаменту гуманітарної політики Кам'янець-Подільської міської ради Альона Кузема, такий мистецький фестиваль у місті організовують 4-й рік поспіль. Цього разу участь у ньому візьмуть діти із 16 областей України, а це близько 1000 учасників, каже Альона Кузема. Вони змагатимуться у кількох номінаціях – це хореографія, вокал, інструментальне мистецтво, а також образотворче та циркове.
5 травня відбудеться прослуховування, конкурсна програма. І також 5 травня будуть проходити майстер-класи членів журі. У складі членів журі у нас Сергій Костецький та Євгеній Кот. А вже 6 травня відбудеться флешмоб і відбудеться великий гала-концерт на центральній площі Старого міста. Продовжуємо випуск. 6 медалей здобули спортсмени нашої області на чемпіонаті світу з українського національного виду бойових мистецтв хортингу. А збірна України посіла перше командне місце та обійшла решту 14 країн. Сьогодні спортсмени вперше після повернення з Латвії проводили тренування. З ними поспілкувалася Світлана Поробок. Це перше тренування спортсменів після чемпіонату світу з хортингу. Ціль кожного спортсмена – гарно виступити на всеукраїнських і міжнародних змаганнях. Що вони й доказали. Чемпіон світу з хортингу серед чоловіків у вазі 75 кілограмів у розділі двобій Олександр Горшечник каже, перемога для українців була принциповою. Якщо це наш вид спорту, то ми і маємо показати кращий результат. Олександр – боєць ММА зі світовим рейтингом 13,1. Подобається, перш за все, правила. Правила, бо там є мінімум заборон. Ти маєш робити практично все, що ти хочеш, всі удари, які можуть тобі знадобитися в реальному житті. На чемпіонат світу з хортингу їздили всі спортсмени, які стали чемпіонами України в грудні 2017 року. У тому числі і 6 представників нашої області – з Хмельницького та Шепетівки, які займаються спорідненими з хортингом бойовими мистецтвами. Усі 6 виступали в розділі «Двобій» і повернулися з медалями. Це був мій взагалі перший чемпіонат світу. Я раніше до того тільки виступав на чемпіонатах України і один раз був на чемпіонаті Європи. Це якби я дуже хвилювався перед цим виступом, але дуже радий, що все вийшло. Крім цих 2 спортсменів, медалі для України здобули Данило Гнатів, Андрій Шамрай, Дмитро Дмитрач та Анатолій Костюк. 3 з них удостоїлися вищих спортивних звань. 3 спортсмени з нашої області виконали норматив майстер спорту міжнародного класу. За підсумками змагань, збірна України посіла перше загальнокомандне місце. Другими стали спортсмени з Литви, на 3-му місці – збірна Латвії. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділляцентр». Це була інформація остання у цьому випуску. Побачимось вже о 19-й годині. І дякуємо, що були разом із телеканалом «Поділляцентр».